Так, добрий день. З вами Мазур Ярік. Сьогодні у нас 11 вересня. Погода непогана. Розкажу, що товару багато навезли. Затори були зрання з двох сторін. Вчора таке було, позавчора. Коли багато товару, значить ціни приупали. Але за огірок просили 16-14, кабачок 5-4, капуста 4-5, пекінка 10-8, цвітна 14-10, брокколі 18-10, червонокачанна 15-13, картопля 6-50, помідор червоний від 12 до 20, рожевий від 18 до 25, асфон 9-8, сливка така ціна 9-8, 9-50 навіть. Перець білозірка у нас від 13 до 8, польот від 14 до 8, геркулес від 20 до 10. Гіркий в нас 20-35. Зелений 20-25 і червоний гарний 35. Баклажан 7-6-5. Морква 5-4. Буряк 3-4. Цибуля 3-50-2-50. Салатна 8. Ялта 22-25. Часник від 25 до 50. Кукуруза 5-4-3. Сельдерей 12. Порей 12-10. І сельдерей теж так 12-10. Гарбуз просять кашовий, просять ромашку чи гітару тут длінну 5-4 гривні. Це по овочах. Тепер кавун 2 гривні до 1,5, диня 4,6. Мало було. У мене зараз якраз зять на копанях. Декому що треба, можна ціни свіженькі знати. Малина в нас 60-55. Виноград від 10 до 30. Яблука від 10 до 18. Груша 15-25, слива 10-15, укроп 40, петрушка 40-50, базилік 40-50, кінза 40, щавель 30, пироцибулі 90. Це сьогодні такі ціни. Але ще раз кажу, кому треба що, пишіть в коментарях, поки ще знаходяться. Там свіженький, я подзвоню, знаю і вам відпишу. Зараз я відео виложу. Такі у нас ціни. І товару, звичайно, вже більше пішло. Завтра субота. Дивіться, який товар, щоб продати, вести. Але теж може бути, знаєте, як багато товару, то немає закупу. А так ті дні закуп трошки жваві був, брали все. Всім здоров'я, саме в першу чергу. Будьте більш до себе поважительні, поважні. До побачення. Ставимо Ярику лайк.